глибокій долині сталася новина, що пречиста діва мати породила сина, що пречиста діва мати породила сина, а як породила, стала йому співати: люля, люля, синку Божий, бо я вже йду спати, люля, люля, синку Божий, бо я вже йду спати. Мамцюш моя, мамцюш, завжди хоч хвилину, на я піду на небеса, принесу перину, на я піду на небеса, принесу перину. Сину ж мій сину, да ти ще не годен, бо ще нема 3 години, як ти ся народив, бо ще нема 3 години, як ти ся народив. Мамцюш моя, мамцюш, чому ж я не годен? Я сотворив небо й землю, чимся не народив. Я сотворив небо й землю, чимся не народив.